Чемпіонат України – це головний турнір для боксерів. Тут спортсмени демонструють свої вміння, навички і майстерність, які здобули впродовж року. Це підведення ітогів кожного учебного року і підведення спортивних результатів кожного спортивного спільства. А їх п'ятеро на Україні – це «Спартак», «Динамо», «Україна», «Міністерство образування і науки» і «Колос». У чемпіонаті взяли участь 350 спортсменів, від кожного товариства – 70 боксерів. Палац культури публічного акціонерного товариства «Шахтоправління Покровське» представляли четверо юнаків. Ми виступали в составі збірної Центрального совєту фізкультурного спортивного спільства України. Виступили успішно. Результат, як говориться, виявився дуже удачним. Усі вихованці Бориса Каримова, які взяли участь у турнірі, гідно тримались на рингу. Юлій Мушкет та Владислав Карпачов посіли треті місця, при цьому показали неперевершені поєдинки. Поразку отримали тільки із-за того, що суперники були занадто сильними. Іншим двом, Денису Лигачу та Івану Солдатенко, вдалося таки здобути перемогу. Я почав готуватися за місяць до цих соревновань. Перший бой у мене був трудним, так як противник був вище мене, я не мог по ньому достати. А второй был чуть легче, так как он был ниже ростом. Мне с ним было уже легче отработать. Бои были очень напряженные, но несмотря на это я одержал победу. Старался слушать очень сильно тренера, когда он мне подсказывал между раундами. Тепер тренер посилено готує своїх вихованців до наступних серйозних поєдинків вже у чемпіонаті Європи.